Чи не щодня Олександра поспішає до свого товариша і партнера по спорту – Фараона. Дівчина згадує, як 2 роки тому вперше прийшла сюди. Тоді світ їй здавався жорстоким. Невпевненість у собі та інші проблеми підліткового віку сьогодні говорить все в минулому. Фараон навчив її, як залишатися на коні за будь-яких обставин. Ти його розумієш, він тебе розуміє. Це настільки кайфово, що словами просто не передати. Це треба брати і робити. Тепер зі своїм фараоном Олександра перемагає на всеукраїнських змаганнях із кінного спорту. А головне, знаходить утіху в спілкуванні з вірним другом та догляді за ним. Навіть якщо там не виспалася чи щось таке, ну все одно, ну ти розумієш, що ти зараз приїдеш, будеш тренуватися, да, щось може не получатися, але він старається, і ти стараєшся, що це дає свої результати, тому настрій завжди гарний. У тому, що коні впливають на людей, переконана і вихованка школи Єлизавета. Після 6 років занять вона досягла рівня майстра спорту. Вони дають такий спокій, а теж час включається якийсь азарт, тобто бажання йти вверх, вперед і досягати якихось висот. Вихованці тренуються, водночас вчаться доглядати за тваринами, любити їх і розуміти. Відбувається обмін живою енергією. Тому саме кінний вважається особливим видом спорту, здатним не лише розвивати, а й зцілювати. Він дає положительні емоції перед усім. Та єднання з природою. В наш час це дуже так актуально. Можливо, до сьогодні хтось побоювався коней? Даремно. Почніть їх любити і отримаєте любов та здоров'я навзаєм.